Відкривайте двері, я покажу. Яка друга розмова? Я покажу вам, яка буде розмова. І ви мені зараз погрожуєте. Відкривайте двері, мені повинно доставити вас на пункт. Ви мені зараз погрожуєте, я вам покажу. Вона знімає. Хай не знімає. Ви, будь ласка, ви ламаєте вікно. Мобільний блокпост знімати нельзя. Це не мобільний блокпост. Не можна ламати. Вибачте, ми громадяни України. Ви зараз порушуєте право і залазите в нашу машину. Будь ласка, приберіть руку. Не бить. Хлопці, А ви ламаєте двері. ми зараз виключимо поліцію. Я зараз виключу поліцію. Виходимо. Я зараз Виходимо. виключу поліцію. Припиніть, будь Відкривайте. ласка, це робити. Відкривайте. Припиніть це робити. Я припинив. Виходимо. Припиніть це робити. Припиніть це робити, будь ласка. Виходимо. Ви порушуєте, Виходимо. порушуєте наші права згідно Я не Конституції. порушую жодного законодавства, Виходимо. я Ви не, чуєте мене? я не вчиняю хуліганські дії, нічого. Виходимо. Ви